Браття і сестри, вітаю вас сьогоднішнім святом. Дійсно велике свято, свято народження пророка предтечі Хрестителя Господнього Іоанна. Пророк стояв на зламі Старого і Нового Завіту. Був першим пророком Нового Завіту. Достоївся того, що коротко про його життя. Життя в нього було надзвичайно аскетичне. Він перебував постійно в пустелі. Їв, як кажуть нам Святе Писання, акриди і мед. Молився і постився. І от Господь обрав його для такої великої місії приготувати стежки до Господа. І от він виходить на Йордан, коли виповнилась повнота часу, і в цей час на Йордан виходить сам Спаситель Ісус Христос, Господь наш, і просить охрестити Його. Іван Хреститель розуміє, хто перед ним. І в нього не піднімається рука охрещувати того, хто має його охрещувати. Але Господь настоює на цьому. Іван Хреститель охрещує Ісуса Христа. Він виходить із води Йордану і йде на велику проповідь свого вчення. Іоанн же Хреститель зі своїм даром великої віри, даром великого святості людини, яка ніколи не творила гріха, яка завжди була спротивом всякого зла, який не дивився на особи, а всіх осуджував за їх вчинки. За що він і пострадав, перебуваючи у в'язниці, і за чого йому було усічено його голову за непокору владі. Але він прямо всіх розвінчував і прямо всім казав. Чому він пророк? Тому що перший пророк. Чому предтеча? Тому що перший прийшов. Чому Господь каже, більшого народженої жінкою нема? Тому що дійсно його подвиг великий. Тому сьогодні звершуємо його пам'ять, браті і сестри, і молимося, знаючи і розуміючи його велику духовну силу, велику силу його молитви, звертаємося завжди до нього. Звертаємося як до нього, як до нашого покровителя, як до того, хто може піднести молитву за нас немічних грішних, інколи байдужих, інколи лінивих, інколи всіх злі, в гріхах. Але коли ми звертаємося, ми віруємо, що ця молитва буде піднесена до Бога, і Господь почне діяти в нашому серці, змінювати нас, викидаючи з нашого серця всяке зло, всякий гріх, наставляючи нас на путь істинний, на той путь, який пройшов Іоанн Хреститель, не зрадивши свого учителя, свого Ісуса, Бога, свого нашого Спасителя. Отож, вітаю вас всіх, браті і сестри, хай Господь всіх благословить, Іоанн предтеча Господній, нехай молить за вас і за нас, і за всіх, всю Україну, особливо в сьогоднішній час, перед Богом молитву.